Чому провладні фракції кнопкодавали за законопроект про внесення змін до кримінально процесуального кодексу? Реєстраційний номер 5610 Луценко генеральний прокурор, і в мене з цього приводу з ним була тривала дискусія сьогодні в кабінеті голови парламенту. І Луценко і Парубій стверджують про те, що цей закон зміни до законодавства кримінально процесуального дадуть можливість притягнути до відповідальності Януковича. Насправді це половина правди, тому що вони за ширмою Януковича ховають повернення прокуратурі можливості проводити слідство на термін, поки Буде створено державне бюро розслідувань. Це означає, що це державне бюро розслідувань не буде створено ніколи, і Генеральна прокуратура знову отримує право слідства. Ми вже не один раз нагадаю продовжували ці повноваження слідчій генеральній прокуратурі. А державне бюро розслідувань досі не створено. Сьогодні владу не влаштовує робота національного антикорупційного бюро. Сьогодні влада боїться нового державного бюро розслідувань, саме тому вони не голосують за те, щоб воно реально було створено, і вони хочуть просто повернути повноваження. Ручному прокурору президента Луценку Йокуму. Хочу нагадати, що Луценко був призначений з порушенням закону і конституції. Луценка призначили генеральним прокурором, спеціально змінивши під нього закон. А сьогодні розширяють його повноваження. Наприклад, надають Луценку як генеральному прокурору можливість продовжувати термін тримання людини під вартою з 12 до 18 місяців. Це означає, що людей будуть тримати без вироків суду по тюрмах і вибивати. Тимуть із них покази або, наприклад, дають інші драконівські повноваження, обмежують повноваження адвокатів, і все це прикривається під приводом притягнення до відповідальності банди Януковича. Да у нас Порошенко вже третій рік президент. Чого ж ви не притягнули ту банду Януковича до відповідальності? У нас уже чотири генеральних прокурорів помінялося, і все прикривається Януковичем для того, щоб розширювати свої повноваження, для того, щоб зловживати ними, для того щоб займатися прокуратура, знову перетворилася в орган. Який виконує політичні замовлення, відкривають на замовлення кримінальні справи на замовлення влади і прикривається, що борються з Януковичем. Вони так борються, що результату боротьби з Януковичем немає ніхто не притягнутий до відповідальності, але вони вчиняють не менше порушення закону ніж це було за часів Януковича. Тому фракція радикальної партії за це не голосувала. Ми вважаємо, що повернення повноважень прокуратурі – це відступ від нашого розвитку. Як ми говоримо рух до Європи, так а що нам вертати назад сталінські повноваження прокуратури? А закон про спецконфіскацію теж з тією ширмою? Кажете, Януковичем прикриваються? Ні, закон про спецконфіскацію це інша ситуація. Я абсолютно переконаний, що гроші вкрадені Януковичем, повинні бути повернуті українцям. Він не з неба їх взяв. Він украв їх в українців, і то саме тому вони не повернуті, що влада теж прикриває. Бо, за моєю інформацією, ці півтора мільярди доларів, які сьогодні заблоковані, лежать на рахунках Ощадбанку, намагаються через ряд офшорних компаній вивести і вкрасти з України, продають акції з великим дисконтом, щоб потім отримати ці гроші. У нас мільярди крадуть, виводять за кордони в офшори, починаючи Тимошенко, Лазаренко, Порошенко, Янукович. В офшори виводять. Мільярди. Мільярди грошей. Потім ми ходимо до міжнародного валютного фонду, кредити позичаємо під абсолютно драконівські вимоги. Тому гроші, вкрадені Януковичем, вкрадені Лазаренком, виведені в офшори Тимошенком і Порошенком, мають бути повернуті до України і служити інтересам українських громадян. І мене дивує, чому нинішня влада така ялова, імпотентна, безхребетна за три роки не можуть вернути вкрадені гроші. Янукович вкрасти міг, а ці імпотенти вернути не можуть. Призначають. А як, вернути? як вернути? Дуже просто притягнути до відповідальності тих, хто вкрав, а не покривати їх. Як це робить нинішня влада, так заочно ж притягають секунду. Ну для заочно третій рік щось довго притягають. Є ж можливість і очно притягнути, бойко півмільярда доларів украв на вишках. Сидить же тут, а поки ж у Москву не втік, тільки їздить туди регулярно. Чого його не притягнули до відповідальності? Чого Льовочкина не притягує до відповідальності? Чому Бакуліна, колишнього голову Нафтогазу, не притягує до відповідальності? Натомість цей генпрокурор всіх часів і народів подає до назика на мене кляузу. Таку подмітну мілкою кляузу за те, що я на одному з телеканалів вів передачу, авторську передачу. Виявляється, це корупція і вимагає притягнути мене до відповідальності. Тобто, у нас вже слово правди, правда ляшка це вже корупція, і за це треба сажати в тюрму.